Чего ожидаете от последнего дня? Самого хорошего. Мы ожидаем, что нам надо побачить институт, який нам, чи університет, який нам предлагали. Да. Финансовые, это самое, будем надеяться, что только хороший Краков. Вообще старинный город, красивый, значит, будет все хорошо. Друзья, доброго ранку. Доброго ранку. Бачу, що всі є в автобусі. Ми зараз знаходимося в місті Краків, хто ще не проснувся і не орієнтується. З правої сторони ми об'їжджаємо стару частину міста Краків, так звану Старувку. Сьогодні ми у ній погуляємо. І так, зараз план у нас наступний. На 9:30 у нас починається презентація Краківської академії Моджевського. Там вам будуть розповідати українською або російською мовою. І після презентації, яка буде тривати, я думаю, там хвилин 45 триває, якщо треба буде годину, ми маємо нормально часу, ми зробимо екскурсію по всій Краківській академії. Це приватний вуз, якому навчається 11 тисяч студентів. У них великий, красивий, сучасний корпус. Вони в 2001 році були засновані. Все абсолютно в одному місці, тобто там взагалі корпус розташований буквою П, АБЦ, три корпуси. У них дуже велика, красива бібліотека. Є так само інтернет-клуб чи інтернет-кафе, де студенти цього вузу можуть безкоштовно користуватися комп'ютерами і інтернетом. Доступ до Wi-Fi кожен студент Краківської академії має індивідуальний або персональний. Так само ми заглянемо в спортивний зал і пройдемося, просто подивимося, як, наприклад, аудиторії виглядають і класи. Знаходимося в Краківській академії Моджевського. Тільки що наша група була на презентації даного вузу і тепер у нас коротенька екскурсія по самому університету. На даний момент ми є в бібліотеці Краківської академії Моджевського і нам розповідають, які є тут можливості. Зокрема, тут, наприклад, є скляні бокси, в яких студенти можуть в групах або персонально позайматися, їм при цьому взагалі ніхто не буде заважати. Что впечатлило в этом университете? Киностудия. И тир. Мне понравился тир. А, мы тир не видели. Мы отправляемся до Краковского державного экономического университета. Там день открытых дверей. Там ми зустрінемося з нашим координатором Дашою, яка одночасно зараз є студентом і закінчує цей Краківський державний економічний університет. Даша говорить нам, що ми зараз почнемо з презентації і після того підемо подивимося куди. Потім спустимось на халю. Це в залі там різні факультети мають свої брошурки, візьмете, кому цікаво. І потім покажу маленьку екскурсію на територію університету і потім у нас екскурсія по Краку. Так. Всіх запрошую. Расскажу немножко о том, что мне нравится в Польше. Год я проучилась в Украине, и мои пары начинались в 8 утра, а заканчивались в 17 вечера. Это было, абсолютно не было времени на какие-то дополнительные развлечения. Здесь совершенно все по-другому. Пара может быть одна утром, одна вечером. В пятницу день свободный, поскольку уже начинают учиться заочники. На протяжении недели есть очень много свободного времени, и благодаря этому я начала дополнительно работать. Всем будущим студентам хочу сказать, что учиться в Польше круто. И здесь очень много возможностей. Каждый может найти себя почти в любой сфере. Друзі,
Хочу вам з приємністю повідомити, що з березня 2018 року компанія «Універ.пл» офіційно підписала договір про співпрацю з Ягеллонським університетом у місті Кракові. Також хочу вам анонсувати наступний освітній тур, який відбудеться влітку, в липні місяці. Ми відвідуємо 3 університети Любліна, 3 університети Варшави і 3 університети Кракова. Саме в Кракові ми також будемо обов'язково мати зустріч в Краківському Ягеллонському університеті. Запрошую вас до нас приєднатися в даній поїздці. Стали до славнозвісного польського смока, краківського смока, по-нашому це дракон. Кожні кілька хвилин він дихає вогнем і, можливо, зараз якраз в ці секунди ми дочекаємося цього моменту. Лазарський сертифікат. Поступаєте чи ні? Група, ми вже приїхали у Львів. Всім дуже дякую. Були дуже приємною, веселою компанією. Маю надію, що ще з вами побачимось. Всім гарно доїхати додому.